відіскоп. Бразилія вирішила провести чемпіонат світу, маючи надзвичайно потужну економіку, але водночас не маючи нічого готового до чемпіонату світу. Як це не дивно, у бразильців 12 стадіонів зараз задіяно. Довелося 11 з них робити, які або тотальна реконструкція, що ще дорожче, ніж будувати з нуля, або просто побудувати на порожньому місці. І один стадіон держава просто допомогла зробити, тобто десь наполовину профінансувала. Це надзвичайно дорогий проєкт, те, що вони зробили. Ну, це не Олімпіада в Сочі, врешті-решт, але справа в тім, що в Бразилії можна президента називати поганими словами, навіть незважаючи на те, що це жінка, і можна протестувати, на відміну від однієї сусідньої країни. Це бразильці. І бразильцями в душі залишаються і керівники держави. Ось тільки щось пішло добре, а давайте зараз банкет. Цей банкет і є чемпіонат світу, він дуже дорогий. Плюс далі ж буде ще велика проблема, у них ще Олімпіада далі. І так само все це будуть будувати. Тобто вони борються проти, за великим рахунком, того, що розкрадаються гроші, перше, те, що у нас було. Просто у нас теж мовчали, а там це свято, свято. А яке свято? Свято того, що розкрадається, те, що люди на цьому наживаються. Бразильці так не вважають, тому вони протестують. Там є все ж таки частина цих протестів, є маргінальна. Тобто починається протест десь, виходять люди, палають шини, ну все це нам добре знайомо. І поруч з цих фавел, цих гадюшників, реальних гадюшників, де живуть зовсім неромантичні створіння. Вони тихенько вилазять, знають, що вся поліція задіяна на протестах, і вони так проводять децентралізацію. І те, що ми добре знаємо, те ж саме ЛНР, ДНР, магазин метро, те саме відбувається. Але це частинка. Все інше – це протести якраз людей, які вимагають більш цивілізованого підходу до витрати грошей. Відіскоп. Спортивне відео.